Шановні наші захисники і захисниці, шановні наші офіцери ВМС України, дякую, що ви захищатимете нашу державу саме на морському напрямку оборони у складі Військово-морських сил України та морської охорони Державної прикордонної служби. Україні потрібна перемога над ворогом у морі, так само, як на землі і у небі. Російські кораблі вже завчили єдину для них перспективу в українських водах. Російський чорноморський флагман вже продемонстрував, що очікує будь-яку посудину, яка загрожуватиме Україні. І лише питання часу, коли вона повторить курс Москви. Наші сили оборони та безпеки міцно довели, що український зміїний не терпітиме ворожого прапору. І це лише три елементи великої битви за море, яка триває досі, та в якій вам, шановні наші випускники Одеської морської академії, належить взяти участь і перемогти. Ви здобули право очолити дійсно героїчні екіпажі тих наших воїнів, які хоробро і надзвичайно ефективно оборонять Україну з моря від переважаючих ворожих сил. Будь ласка, завжди дбайте про своїх бійців, бережіть їх і Україну. Допомагайте усім, хто б'ється поруч із вами проти російського зла. Захищайте свободу мореплавства, яка є одним із фундаментальних елементів глобальної безпеки. І захищайте усіх, хто мирно і законно користується українськими територіальними водами. І ніколи не пробачайте ворогу жодного злочину проти нашої держави і наших людей. Хай шляхетна морська служба буде славою вам, вашим родинам і всій нашій державі. Дякую усім викладачам і працівникам Одеської морської академії за цей випуск, за випуск наших офіцерів і за вірну службу Україні. Слава Україні!